День студента із замінуванням. Вечірку в одному з нічних клубів Луцька довелося перервати через телефонного терориста. Вночі до поліції зателефонував якийсь чоловік і заявив, що в закладі захований вибуховий пристрій. Відвідувачів клубу евакуювали. Сьогодні вночі до служби 101 надійшло повідомлення про те, що Версаль замінований. На місце події оперативно виїхали працівники пожежно-рятувальної служби. По прибуттю на місце події було встановлено, що виклик виявився хибним. Кілька сотень відвідувачів виводили з приміщення більше години. Очевидці кажуть, що люди виходили неохоче та піджартовували. В результаті обшуку клубу вибухового пристрою не виявили. Тож всяких, як то кажуть, дурнів вистачає. Тож подивіться, що буває, що і вокзали дзвонять, і аеропорти, що хочеш. За інформацією ЗМІ, правоохоронці дізналися, що до охорони клубу кілька разів підходив чоловік, якого не впустили у приміщення. Він заявляв, що підкладе бомбу. Підозрюваного затримали. Той був нетверезим. При ньому був мобільний телефон, з якого, ймовірно, й телефонували на 102 з повідомленням про замінування клубу.